Заклади культури, спорту та освіти Тернополя мають облаштувати додаткові укриття для населення. Таке доручення отримали в управлінні житлово-комунального господарства після наради в міській раді. Ми є свідками того, що Росія стає, по суті, ракетним терористом, яке знищує мирне населення, яке кожного дня, бачимо, бомбардує мирні міста, Дніпропетровськ, Вінниця, Харків, Краматорськ, інші міста, куди ракети прилітають в житлові будинки, в торгові центри, в медичні заклади, в об'єкти соціальної інфраструктури, де живе просте, звичайне мирне населення. Тому сьогодні задача номер один – це зробити максимальну кількість укриттів, створити нові укриття, переробити діючі приміщення під укриття для того, щоб була безпека для мешканців. Центральній міській бібліотеці, що на вулиці Руській, свого укриття немає, каже виконувачка обов'язків директора Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи Іраїда Гаврилюк. Почувши сигнал повітряної тривоги, ми попереджуємо наявних в нас користувачів чи відвідувачів, що вони обов'язково покинули приміщення нашої бібліотеки. Доводимо до їхнього відома, де є найближче укриття. Найближче укриття повинно бути в радіусі 500 метрів, а після того персонал покидає, закриваємо бібліотеку, покидає робоче місце і вже до відбою повітряної тривоги ми знаходимося в укриттях. За словами Ірагіди Гаврилюк, під час тривоги йдуть у підвал сусіднього будинку. Тут не закривається зараз на даний момент. Там досить великий підвал, там ці всі воду і газу, теплокомунікації. Багато. Ну, але то, що він не пристосований, тому що він не має ні другого виходу, ні так, як такого місця, ні сидіти, нічого там перестояти годинку, дві то таке. Іраїда Гаврилюк розповідає, інвентаризацію приміщень проводили в усіх міських бібліотеках. Там, як і в центральній, можливості обладнати укриття немає. Вказівку підготувати укриття в підвалах дали і головам ОСББ та керівникам ЖЕКів, каже міський голова Сергій Надал. За його словами, це мають зробити до 22 липня. Потім рятувальники та поліцейські перевірять ці укриття. Тому сьогодні стоїть завдання всім – максимально почистити підвали, винести все, що мішає, все, що шкідливе. На кожному будинку, як і на кожному приміщенні, де є сховище, має бути великим буквами написано «укриття». Не може такого бути, щоб в підвальних приміщеннях були закриті двері. Ми розуміємо, що є безпека людей, що не переживають за себе, але коли йде сигнал ракетної небезпеки, в будь-якому випадку має бути відповідальна людина, яка відкриє це укриття, і будь-хто, не тільки з цього будинку, але й з сусіднього будинку, хто буде на вулиці, дитина, мама чиясь, мали можливість сховатися в цьому укритті. Укриття в будинку на вулиці Львівській, 14, облаштували ще до початку повномасштабної війни. На 72 квартири є два підвальні приміщення. Спонтанно це не робилось вчора, чи місяць, чи два назад. З 15-го року ми їх впорядковували по мірі можливості, фінансової, по мірі можливості. І по сьогоднішній день ми його тут практично вже зроблено 100%, а в під'їзді номер один там вже лишилось, от зараз ви зайдете, побачите дитячу кімнату відпочинку, лишились такі дрібні роботи, пофарбувати стіни, там отаке от. В обох підвальних приміщеннях є туалети, місця для сидіння, вогнегасники, інструменти, додаткові виходи і генератор. Заклали в кошторис 38 копійок з квадратного метра з кожної квартири щомісячно, і рік якась певна сума набігає, щось трошки зробили, люди побачили, що роблять, коштів трошки мало, щоб все зробити, так облаштувати за один раз, то люди допомагають фінансово, дуже багато, я цим людям вдячна, що допомагають нам облаштовувати ці приміщення, тому що воно загальне для всіх і буде слугувати як укриття. І зараз і слугує нам як укриття. Також міський голова Тернополя розповів, що в центрі міста мають облаштувати додаткові укриття в драмтеатрі та універмазі. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.